«Газпром» запропонував новий маршрут транспортування газу в обхід української газотранспортної системи цього разу через територію Польщі. Відбулося навіть підписання меморандуму між російським державним монополістом та компанією «Європолгаз», акціями якої володіє «Газпром». Документ мав би реанімувати давню ініціативу російського керівництва газопровід «Ямал-Європа-2». Однак на рівні президента та уряду Польща відмовилася від пропозиції Росії. Реакція керівництва Польщі була миттєвою. Російську трубу прокладати не будуть. Чому меморандум з «Газпромом» підписали без відома уряду, з'ясовують МВС та спецслужби. Для польської сторони цей проєкт є абсолютно незрозумілим, і він входить в протиріччя енергетичної стратегії Польщі, тому що Польща хоче якомога зменшити свою залежність від російських енергоносіїв. Газова магістраль «Ямал-Європа-2» за задумом «Газпрому» має пролягати через Білорусь та Польщу до країн Центральної Європи, які зараз отримують газ через Україну. Якщо додати північний та південний потоки, то підконтрольний Москві транзит зросте до 360 мільярдів кубометрів палива на рік. Секретаріат енерготовариства поки офіційно не проінформований про проєкт будівництва трубопроводу «Ямал-Європа-2» через територію Польщі. Але хочу підкреслити, що всі подібні інфраструктурні проєкти на території ЄС повинні відповідати вимогам третього енергопакета. Цього Єврокомісія буде вимагати від «Південного потоку». Янес Копач, директор секретаріату Європейського енергетичного співтовариства. «Газпром» активізував проекти нових газопроводів через провальні переговори з Києвом, вважають експерти. Росії так і не вдалося отримати контроль над українською газотранспортною системою, яка також має можливості для накопичення газу. Відповідь проста. Потрібні українські підземні сховища газу, оскільки інші проекти «Газпрому», зокрема ті, які йдуть через Балтику і Чорне море, можуть йти, вони не матимуть такої підстраховки, оскільки там по маршруту нема наявних підземних сховищ газу. Євросоюз не допустить маніпулювання поставками та цінами енергоносіїв, кажуть аналітики. У найближчі роки країни ЄС завершать інтеграцію газової інфраструктури. Вона буде більш мобільною і в надзвичайних ситуаціях зможе постачати паливо у будь-які напрямки. Україна може стати частиною цього енергетичного простору. От для чого й необхідна реформа і «Нафтогазу», і енергетичного сектора України в цілому, у відповідності до наших зобов'язань в рамках договору енергетичного співтовариства. І в цьому плані це не просто є забаганки ЄС, це, перш за все, відповідає нашим інтересам. У Кабінеті міністрів вже заявили, що до 2014 року готові лібералізувати газове законодавство за європейським взірцем. Крім того, до кінця квітня у Брюсселі планують провести круглий стіл на вищому рівні, де конкретизують формат газотранспортного консорціуму.